ми робимо з багатьма філармоніями обмінні концерти. А от якраз такі, як Тернопільська сьогодні, Хмельницька, Івано-Франківська, Чернівецька. Приємно, що у нас дуже багато концертів. Ми їдемо до них, вони їдуть до нас. І от сьогодні якраз у нас буде виступати і радувати нашого слухача, глядача, ансамбль народної музики «Плай». Ансамбль «Плай» був створений восени 1994 року в місті Чернівці. Назва «Плай» означає українською румунською мовами «стежечку», пасовище у горах. Колектив складається з 6 професійних музикантів, котрі не тільки грають, а й співають. Фольклор Буковини дуже різноманітний та цікавий. Тут відчувається вплив і українського, і гуцульського, і румунського, і польського, і угорського фольклору, а також фольклору інших народів. Все це розмаїття відображено і в репертуарі колективу, який нараховує сьогодні біля 100 п'єс та пісень. Ви почуєте, послухайте, я не буду говорити, ви самі їх оціните. Надіюсь, що вам сподобається. І хочу сказати, що ми завжди раді бачити ваші колективи у нас в Чернівцях, завжди будемо їх чекати, зустрічати. І думаю, що так повинно бути, тому що ви повинні знати традиції нашої Буковини, західного регіону України, ми повинні знати ваші традиції, бо ми є одна єдина держава Україна, ми повинні бути разом, повинні працювати разом, співпрацювати і допомагати один одному. Зустрічаючи гостей, житомирський глядач ще раз переконався, як мало ми самих себе знаємо і як часто недооцінюємо, адже рівень майстерності обласних артистів не нижчий, ніж у розрекламованих зірок.